Високоповажність, пане президенте, для нас велика честь мати цю зустріч з вами. Дякую вам, пане президенте, за цю зустріч і маємо честь запросити вас до слова. Дуже дякую. Дуже приємно, шановний пане ректоре, шановні студенти і викладачі університетів, які приєдналися сьогодні до нашого спілкування. Шановні журналісти, усі присутні, я вдячний за можливість звернутися до вас і розказати, що відбувається в Україні і чому російська війна проти нашої держави досі продовжується. Чому немає миру? 175 днів триває повномасштабна війна, повномасштабне російське вторгнення на територію України. 175 днів мільйони українців захищають незалежність нашої держави. Але не тільки незалежність, це боротьба не тільки за державу і не тільки за можливість нашого народу самостійно визначати своє майбутнє. Дійсно, першочерговий мотив російської агресії проти українців суто колонізаторський. Російське керівництво хоче свого панування над українською землею і над нашими ресурсами. І в Москві дуже довго звучало, що без захоплення території України вони не відновлять Російську імперію. Однак все ж таки це стало значно глибшою боротьбою, ніж будь-які імперські чи геополітичні розрахунки. Росія веде війну буквально проти життя, життя наших людей, проти самого права на життя українців. І ця війна почалась не 175 днів тому. 24 лютого цього року Росія перейшла до масованої агресії, до атак одразу з півночі, зі сходу, з півдня. Були заблоковані всі наші порти на Чорному морі, на Азовському морі. Почались масовані ракетні удари по всій території України. Але це було продовження війни. Війни, яка почалась у 2014 році. Почалась, коли Росія окупувала півострів Крим, розпалила протистояння на Донбасі, яке забрало тисячі життів. Тисячі. Тому, коли ми говоримо про війну Росії проти України, ми говоримо про 8 років плюс 175 днів. І коли ми говоримо про жертв цієї війни, про українські втрати, ми починаємо розповідь не з лютого 2022 року, ми починаємо її з 2014 року, коли українці почали вбивати просто за те, що вони українці, за українські права, за проукраїнську позицію, за захист української території, навіть просто за підозру, що людина підтримує українську державу. Сьогодні я хочу розказати вам про одну таку людину, про хлопця, якому цієї осені виповнилося би 25 років. І він був би, напевно, дуже схожий на вас зараз. Його звали Степан, Степан Чубенко. Він був з міста Краматорськ на Донбасі, світлий юнак, його запам'ятали добре. Дуже активно, якби він вступив в університет, схожий на ваші, він, певно, став би одним із студентських лідерів. І, можливо, він не зрадив би свої мрії і обрав би шлях спортивної кар'єри і зміг би стати воротарем однієї з відомих вам команд. Я прошу зараз подивитись на ці фото. Будь ласка, я думаю, ви їх бачите. А він був убитий 27 липня 2014 року. Його вбили бойовики. Одні з тих, чиїми роками Росія вела гібридну війну на Донбасі і кого використовує зараз у повномасштабній війні. Вони затримали Степана, коли той повертався додому. Вони побачили у нього на рюкзаку жовто-блакитну стрічку, кольори нашого прапора. І це було для них достатньою причиною, щоб напасти на хлопця. Його били, кілька днів його катували, його розстріляли. Тільки в середині серпня того року, через тиждень після вбивства,
матері Степана вдалося дізнатися, що сталося з її сином, але їй не віддали його тіло. Тільки в листопаді 2014 вдалося його поховати. У мами Степана залишилось останнє смс-повідомлення від нього. Зателефоную пізніше, люблю вас. Його вбивці сховалися на території Росії і окупованого Росією Криму. Вони отримали вироки від українського суду, але держава-терорист Росія надає їм захист. Їм, як і тисячам інших таких же вбивць. Тих, хто розстрілював людей просто за те, що вони були українцями. Просто за те, що вони українці в Україні. Тих, хто стріляв у потилицю чоловікам і жінкам за одну лише підозру, що людина захищає нашу державу. Тих, хто стріляв прямою наводкою з танків по житлових будинках, стріляв по школах, лікарнях. Тих, хто бив з артилерії по мирних містах. Це почалося ще тоді, у 2014 році, а 175 днів тому набуло максимального масштабу, на який здатна російська армія, російські найманці з так званих військових компаній, які де-факто є частиною спецслужб держави-терориста. Росія дійсно прагне захопити територію України, ця територія потрібна їй без українців. Зруйнований Маріуполь, ще десятки міст і сіл України, масове вбивство в Бучі та в інших містах на окупованій території – це не винятки із загальної російської стратегії, це вона і є. Російська стратегія по відношенню до України і українців. Десятки тисяч наших людей місяцями утримуються в так званих фільтраційних таборах, які влаштували російські військові. Тисячі українських дітей депортовані з території, на яку зайшла російська армія. Вони вивезені в Росію, і російські посадовці намагаються зробити все, щоб ці діти втратили будь-який зв'язок зі своїми сім'ями і просто забули, хто вони є. На окупованій території знищуються пам'ятники і музеї, які навіть просто нагадують про Україну. Знищують книжки, роблять все, щоб люди були змушені відмовитись від національної ідентичності, від своїх прагнень, мрій, і щоб підкорилися насильству і пограбунку або загинули. Україна вже втратила життя десятків тисяч своїх людей у цій війні. Зовсім малих дітей, місячних малюків, яких вбивали російські ракети, снаряди і кулі. Підлітків, чоловіків і жінок, літніх людей. Росія не розбирає, кого вбивати і над ким знущатися, всі її однаково. Однакові мішені. І це не ексцес війни, це її свідома політика. Тому у нас немає іншого вибору, окрім як воювати за життя українців. За те, щоб в Україні не вбивали за жовто-блакитну стрічку на рюкзаку у підлітках. І ця боротьба може тривати тільки до перемоги. Не злічити, скільки разів до 24 лютого я пробував Росії закінчити, пропонували Росії закінчити війну і домовитись про мир в різних форматах, за різного посередництва. Роки пішли на різні переговори, але керівництво Росії обрало терор, не угоду. Обрало те, що вони зробили в Маріуполі, в Бучі, а не мир. І коли в Москві побачили, що світ не заплющить очі на російські звірства, вони захотіли поставити на коліна і весь такий світ. Ось чому стала такою гострою продовольча криза, ось чому Росія свідомо дестабілізує енергетичні ринки, ось чому російська політика свідомо посилює кризу вартості життя в багатьох країнах, і ось чому ми маємо спільно протистояти російській агресії. Коли якась держава перетворює енергетичну бідність чи голод на зброю, це удар по кожному у світі. Коли якась держава намагається підкорити іншу, бо хоче бути колонізатором, це загроза для усіх, хто цінує свою незалежність. І коли людей вбивають просто за те, що вони є, за те, що вони свого народу,
за те, що вони не відмовляються від своєї батьківщини. Це загроза людяності як такій. Чи зможете ви залишитись осторонь? Чи зможете ви залишитись байдужими? І я в це не вірю. І саме тому ви сьогодні тут цінуєте правду. І я не прошу вас дуже багато, я прошу вас поширювати тільки правду. Поширювати правду про цю війну у своїй країні та у своєму регіоні. Треба протистояти російській пропаганді. Вимагайте повної відповідальності для російських вбивць і катів. Кожен воєнний злочин повинен отримати свій вирок компетентного і чесного суду. Підтримуйте санкції проти Росії, бо агресор повинен заплатити найбільшу ціну за агресію. А головне, цінуйте мир, цінуйте життя, цінуйте свою свободу. І завжди, коли у вас є така можливість, допомагайте захищати мир, життя і свободу тим, у кого їх хочуть забрати. Я дуже дякую кожному і кожній з вас, дякую за увагу. Я сподіваюся встигнути відповісти на якнайбільше ваших запитань. Дякую. Пане президенте, від початку війни ми бачимо, що не існує формального посередника, і всі зусилля провести перемовини не знають успіху. Чи яким чином можуть сторони шукати посередника, і яка країна, на вашу думку, могла б взяти на себе роль формального посередника між сторонами конфлікту, сторонами війни? Дуже дякую за запитання. Ви знаєте, як я тільки що сказав у своєму зверненні, ми роками хотіли перемовин, знаючи, що в будь-який момент може бути повномасштабне вторгнення. Ми не можемо жити постійно з тим, що буде повномасштабна війна. Ми розуміли, хто наш сусід і що в цілому відбувається. Але Росія обрала цей шлях, шлях руйнації всього живого, що є в Україні. І їм не потрібен був будь-який посередник. Дивіться, я думав потім, що вони просто терористи. Ні, вони гірше. Вони, знаєте, терористи, вони коли ж когось захоплюють, вони хочуть щось отримати і відійти назад. А ці, ні, вони не нажерливі терористи. Вони захоплювали нас, дітей, людей, катували, а після цього вони давали ультиматум. Ультиматум. Що ще ми потрібно нам виконати, після чого вони не підуть назад. Вони не збираються нікуди піти. Це говорить про те, що Росія не хоче зупиняти цю війну. І також зверніть увагу на те, що вони прийшли на нашу землю. Як ви думаєте, вони прийшли на нашу землю для чого? Для того, щоб зупинити війну? Ні. Вони прийшли на нашу землю, розпочали цю війну, щоб просто нас знищити. Їм ніякі посередники не підійдуть, бо їх цікавить тільки одне – повністю. Їх панування в Україні повністю, щоб нас не було, щоб не було людей, які хочуть просто бути незалежними. Вони не бачать нас як членів майбутнього Європейського Союзу. Вони не бачать нас демократичної незалежної держави. Ми для них, в їх розумінні, колонії. Тому мати чи шукати посередника між країною, яка захищає свою землю, і країною, яка вирішила її повністю зруйнувати. Незважаючи, дорослі це люди, діти це. Ви розумієте, що вони робили і роблять? Вони гвалтували дітей і заставляли їх батьків на це дивитись. І цих прикладів дуже багато, і свідчень дуже багато. Вони не люди. Які є посередники між людьми і звіром? Ви не знайдете посередників, бо Росія не хоче закінчувати цю війну. Ось-ось і все. Дуже дякуємо, пане президенте. Ми побачили трагедію в Східній Європі,
заради досягнення геополітичних цілей, але це тягне за собою страшенну гуманітарну кризу. Пане президенте, як відновити душу країни, яка пережила такі жахіття? Як не залишатися, забезпечити, щоб ніхто не був безстороннім до цієї трагедії, щоб всі її однаково переживали разом з вами? Я не знаю, як відновити душу. Все, що в нас є, наша душа кожного українця, кожної сім'ї, давно перетворилась в біль. І цей біль, я думаю, що цей біль, він не пройде у нашого народу. Ми не будемо воювати на території Російської Федерації. Ми ніколи не хотіли воювати. Ми держава миру. Ми хочемо просто відновити свою землю, свою територію і дати можливість, щоб наші діти, наші сім'ї, 12 мільйонів вимушено переміщених осіб, уявіть собі, 12 мільйонів втратили спокій. Це ті, хто просто виїхали в інші міста, чи життя, чи судьби, вони зруйновані. І ми хочемо тільки одного, щоб життя повернулось. Воно вже не буде тим, яким воно було. Воно ніколи не буде. Ніхто Росії і російським воїнам нічого не пробачить. Не пробачить. Це великий історичний виклик і для їх майбутніх поколінь, тому що вони будуть вибачатися. Але вибачатися вони будуть перш за все перед своїми дітьми, своїми онуками. Тому що вони призвели до того, що це ганьба всієї тієї держави і їх народу. Те, що вони зробили. Вбити і катувати людей. Відрізати кінцівки. Все, що вони робили, тисячами. Розумієте? Те, що стосується протидії військової агресії проти вашої країни, з якою ви мали колись потужні економічні стосунки і таке інше. І чого ви очікуєте від латиноамериканських країн в плані допомоги, в плані відбудови вашої економіки, в плані міжнародної підтримки? Які були б ваші очікування саме від Латинської Америки? Дуже дякую. По-перше, для нас дуже важливо ще раз підкреслити, щоб країни Латинської Америки знали правду, і я б хотів би, щоб ви цю правду донесли. Як ми живемо, за що ми боремось? Друге, ви знаєте, а вже ж ми дуже хочемо, щоб у нас відновилася економіка. Сьогодні ми страждаємо, у нас мінус 5 мільярдів доларів щомісячно. Я маю на увазі такий великий дефіцит. І через це дуже складно навіть виплачувати людям заробітну плату. Хоча до війни наша країна прекрасна була і багата, але ми все це відновимо. У нас є програма відновлення нашої держави. Ми не будемо чекати закінчення війни. Ми впевнені, що війна закінчиться і буде наша перемога. І тому програма відновлення вже стартує. Вже є держави, які підтримують той чи інший регіон і беруть шефство над тим чи іншим регіоном. А там відновлюються школи, садочки, відновлюються університети, все, що було розбомблено крилатими ракетами Російської Федерації. І інші галузі, а вже ж те, що можна ремонтувати, ми будемо зараз це робити, інфраструктурні речі тощо. Але що не зможемо, все інше буде вже після закінчення війни. Зараз є держави, як я вам сказав, які вже обрали той чи інший регіон або то чи інше місто, і вони допомагають, приїжджають. Приїжджає бізнес, приїжджають фахівці, приїжджає молодь, приїжджає спеціальна техніка, і вони будують разом з нами нашу державу, тобто повертають життя в Україні. Те саме може зробити країни Латинської Америки. Обрати те чи інше місце, яке їм подобається, і допомогти людям. Приїжджайте до нас. І я думаю, що це також дуже важливо, тому що двосторонні відносини завжди будуються на довірі. І для того, щоб довіряти і повірити в все, що відбувається в нашій державі, за що ми боремось, треба бути тут, напевно, і я би хотів би запросити вас, будь-яку людину, це від політичного лідера до звичайного студента, приїжджайте. Я думаю, що ви отримуєте задоволення від знайомства з нашими людьми, з такими, як ви. У нас спільні цінності, у нас дуже
тепле суспільство, воно міцне, воно обороняється, боронить. Але якщо до нас приїжджають з миром, ми найкращі друзі. Я думаю, що таких речей не вистачає. Не вистачає для того, щоб знати одне одного, пізнавання одне одного. І я хотів би, щоб саме це відбулося. Щоб ваші представники і ваші лідери, як я сказав, будь-які люди приїжджали в Україну і підтримували нас. Що стосується санкційної політики, це вже на рівні не тільки суспільства, а на рівні лідерського, політичного тиску. Для нас дуже важливо, щоб ми доєдналися до санкційної політики Європейського Союзу і деяких інших країн, Сполучених Штатів безпосередньо, Канади, інших держав, щоб потужна була санкційна політика, щоб країни Латинської Америки також не торгували з країною терористів. Росія повинна знати, що ціна за війну, ціна за всі ці жертви повинна бути висока, щоб це було прикладом для інших країн, у яких є навіть, щоб у них навіть в думках не було робити і повторювати на різних континентах те, що зробила Росія на нашому. Чи ви вважаєте, що ваша адміністрація чи зробили якісь кроки, чи носить відповідальність за належне зважування права народів Донбасу на самовизначення, на їхню економічну свободу, на їхню власну думку, чи досить було зроблено в цьому ключі? Дуже дякую вам за запитання. Боюсь, не хочу образити вас, але я думаю, що ви дезінформовані, причому абсолютно. Ну, по-перше, що таке самовизначення Донбасу? У нас унітарна держава. У нас держава, яка самовизначилась 30 років тому. 30 років тому був референдум в нашій державі, який підтримало більше 90%. Це було з більшістю в цей момент з усіма республіками, бувшими республіками Радянського Союзу. Ми незалежна держава. І цю незалежність обрав народ на референдум. До речі, вам буде відомо, цей референдум визнав весь світ, включаючи і державу-терориста, нашого сусіда Російську Федерацію. Всі визнали цей референдум, абсолютно всі. Демократичний референдум, з спостерігачами з інших держав. Ось що було. Оце називається самовизначення народу. А після цього був псевдореферендум, про який ви зараз сказали, щодо до Криму і захоплення Донбасу. Так ось, це не був ніякий референдум. Просто зайшли люди з автоматами. Вони вбили всіх представників нашої влади або викинули їх. Там не було міжнародної спільноти, там не було ніяких спостерігачів. Це не був референдум державний, це було якесь угруповування. Що це за референдум, коли люди в масках і з автоматами? Де ви таке бачите? То тоді захоплення терористами банків або літаків – це також референдум. Ні, це тероризм. І ім'я цьому не референдум, а ім'я цьому саме тероризм. Хотіла б сказати, що можу запитати, що може зробити Чилі для того, щоб допомогти Україні захиститися від російського вторгнення, щоб допомогти Україні зберегти свою територіальну цілісність та незалежність спільно з іншими країнами світу. Що може зробити Чилі? Треба зробити конкретні, абсолютно конкретні речі. Росія повинна сплатити високу ціну за те, що ми сплатили на найвищу ціну. Ми віддали життя людей. Ми окуповані. І Росія повинна знати, що ціна за війну буде для неї дуже висока. Але ми розуміємо, що ми живемо в сучасному світі. І інструменти, якими світ може нам допомогти, вони цивілізовані. Вони повинні бути цивілізованими і демократичними. Але при цьому твердими і об'єднуючими. Тобто санкційна політика. Не торгувати з ними. Нічого страшного. Вони повинні зрозуміти, що таке війна і яке горе вони принесли. Не давати можливості обходити санкції. Показати це. Не пускати їх туристів. Якщо вони так люблять свою державу і не люблять все демократичне, то чому вони приїжджають до вас? Чому вони приїжджають в демократичні суспільства? Нехай вони відпочивають в своїй державі.
Нехай вони продовжують підтримувати автократію. Ось і все. Тоді вони задумаються. Тоді вони будуть усвідомлювати, що відбулося, і не почнуть тиснути на своє керівництво, на тих лідерів, яких вони обирають. Вже 25 років вони обирають. І треба впливати їх суспільству, треба впливати на їх керівництво. По-іншому зупинити не можна. Якщо для них не буде дороговартісна ця війна, вони її не будуть зупиняти. Це треба робити. І а вже ж. Нам потрібна ваша допомога інформаційна. Я сьогодні спілкуюся з вами, я дуже радий, що у мене є така можливість, але ви повинні також зрозуміти, а вони, Російська Федерація, максимально блокують нам виходити до аудиторії африканського континенту, країн африканського континенту, до країн Латинської Америки. Вони мають вплив. Вони в інформаційному вакуумі тримають багато різних континентів. І ось що вони роблять. Вони цією політикою займаються вже дуже давно. І тому ця можливість, яку сьогодні ви мені дали, я вам дуже вдячний. Тож я вас прошу нести цю інформацію і далі. А вашу журналістику, журналістику країн Латинської Америки, я запрошую в Україну, нехай вони приїдуть, вони побачать. Ми не хочемо нав'язувати ніякі речі. Ми хочемо, щоб нашу правду принесли в ваші країни. Я тому хотів би, щоб ваші журналісти приїжджали до нас. У нас немає журналістів, якісь нам подобаються, якісь нам не подобаються. Ми відкриті. Нехай вони приїжджають до нас, нехай вони подивляться, нехай вони поспілкуються, побачать наслідки цієї ганебної війни, побачать і все це привезуть вам. І ви все це побачите. І тоді ви зможете оцінити, що зробила ця держава проти нас. І тоді ви самі скажете, що ви можете зробити, чим ви можете нам допомогти, щоб зупинити нарешті цю війну. Пане президенте, в першу чергу дуже дякую вам за вашу позицію, за те, що ви ласкаво погодилися поспілкуватися з нашою дірстинською спільнотою і з нашою країною. Кажучи про пряме послання до всіх латиноамериканців, хочу сказати, що зараз ця конференція транслюється більш ніж 300 університетських спільнот по всьому континенту. І тому запитання, яке ви бачите розвиток України на найближчі 20 років? Яким може бути внесок міжнародної студентської спільноти в майбутнє вашої країни? Дякую. Дуже дякую. По-перше, продовжується минуле питання. Я хотів би запросити студентів. Студенти, вони завжди швидше. І навіть, я впевнений, швидше вже моє покоління, тому що це молоді люди, люди енергійні, люди не чимось не зв'язані, і тому питаннями великими або проблемами, а вже студенти можуть принести цю енергію в будь-яке суспільство. Я б хотів би, щоб ваші студенти приїхали до нас, щоб був обмін студентами, щоб був обмін освітніми програмами. І я б хотів би, щоб до програми відновлення нашої держави, я знаю, що у вас дуже багато талановитих архітекторів, і я б хотів би, щоб ви додали, вибачте за такі дуже прості речі, додали цієї молодості, цієї талановитої молоді, цієї талановитої романтики, додали до програми відновлення нашої держави. Я б хотів би, щоб вони приїхали. У нас дуже мало спілкувань між нашими державами, на рівні навіть лідерів, на рівні двосторонніх відносин. Я думаю, що ми будемо це виправляти. Потрібно тільки бажання з вашої сторони, від нас ви точно отримаєте бажання. Я така людина, що для мене спілкування і відкриття нового для України, для українців, особливо в освітньому просторі, для мене це дуже важливо, це пріоритет. А що стосується, яким ми бачимо Україну через 20 років, я хочу вам сказати, Україну, яка
свободна, яка сильна, яка одна з найкращих. Я вважаю, що не буває якоїсь країни найкращою, а якоїсь гіршою. Я думаю, для кожного громадянина його країна найближча і найкраща. Але я хотів би, щоб після того, що після всіх цих випробувань, яке проходить наша держава, щоб на, не знаю, щоб була повага для будь-якої держави, щоб були гарантії безпеки для всього світу, і щоб світ дійсно підійшов до питання інфраструктури безпеки, дуже ретельно підійшов. Це велика загроза, щоб забезпечити безпеку для життя кожної людини. Я би хотів, щоб це було у світі. Україна буде такою державою, Україна буде, яка вона і є. Вона показала, що народ у нас міцний, і ми відновимо нашу державу. Але я хочу вірити, що все ж таки ми її відновимо не через 20 років, а найближчі роки. Тому що хочеться, скажу відверто, все це ще мені особисто побачити. Дякую. Дуже дякуємо. І на цьому запитанні ми завершуємо нашу зустріч. Подякуємо його високовартості, пану президентові України. Дякую вам. Дякую за можливість.